Ну і ще, пані Світлано, тоді на вашу думку, ми товчемо цю воду в ступі і знову збираємо якесь позачергове засідання, будемо робити це звернення. Невже не зрозуміло по поїздці в Штати позицію Байдена по питаннях членства України в НАТО? Навіть виходячи з цієї спільної заяви, яку ми теж на молекули вже розібрали. Марино, знаєте, один з моїх колег, ми обговорювали всі ці події і позачергове засідання Верховної Ради на День Незалежності, Бередень. Ну, що ж вони роблять? Ну, ми знову, знаєте, ну, пальцем небом тикнули. Ну, зараз ще раз от підтвердив мій колега, дуже дякую, що звернення до Конгресу нічого не вартує. Для того, щоб ми стали там країною, партнером там Північно-Атлантичного альянсу, вартує лише наша націленість на те, щоб здійснити реформи, для того, щоб укріплювати свою обороноздатність, наповнювати грошима і модернізувати українську армію, роблячи її сучасною, сильною, мобільною і швидко реагуючи на виклики часу. І давайте не забувати, ну нікуди ми не переїдемо від Російської Федерації. У нас ще питання є велике укріплення наших кордонів. І тих, що зараз є, і ті, які ми будемо повертати. Тому зараз ці конгресмени, чи інші конгресмени, вони не повпливають ніяк на те, будемо ми в НАТО, не будемо ми в НАТО. Самі беремо і виконуємо цю роботу. Про що треба було би говорити з конгресменами? Про підтримку українських економічних ініціатив. Тут недавно президент був у нас у Штатах, кажуть, як називають «Слуги народу», зробив таке роад-шоу, презентував українських проєктів на 277 мільярдів доларів, але по факту ми ж не побачили, щоб хтось нам щось там, якийсь бізнес почався там активно. Ще президент не спів повернутися толком, ми вже почули, що бізнес у нас почався, тому вже дві години не відбувається. Але ж ми говоримо вже не перший раз, що Україна, що для України Сполучені Штати стратегічний партнер. Ну де ж це стратегічне партнерство в економіці? Мене найбільше цікавить це, тому що стратегічне партнерство в захисті наших кордонів безпеки ми вже побачили. Попередній президент від демократів теж озвучував велику занепокоєність, і в цей час у нас загарбали Крим, і в цей час розв'язали кривавий конфлікт на Донбасі. Тому в цьому питанні я завжди за розумний такий хід подій. Ви нам гроші, ми за ці гроші зробимо реформи. Але я би дуже хотіла, щоб реформи робилися, а не на так. Вони теж хотіли, вони але не хочуть просто так давати нам гроші. Але ось тут повертаємося до ситуації, коли нам говорять, а чого це у вас там САП, очільника САПа досі не призначили? Ну, ми самостійна країна чи як? Ми партнери, зовнішній вплив, кажуть. Ми партнери чи як? Якщо ми партнери, ми вас послухаємо, але будемо визначатися самі з призначенням на посади. Ну, то так і за грошима, пані Світлано. Не хочете, не буде грошей. Ну, все ж дуже просто в цьому світі. Знаєте, жити в борг – це, мабуть, найтяжче, що можна було вигадати за 30 років української незалежності. Насправді. Тому мене ця ситуація непокоїть. Економічні ініціативи, які там президент озвучував, на ці прожекти чи проекти, вони поки що ніяким чином, ні в які гроші. Але 463 мільярди, та, привезе, чи мільйони? Мільйони. Ну, поки що я знаю, що... Хотілося б, щоб мільярди, але мільйони. Я знаю, що одне єдине, що Пентагон виділив зі свого бюджету 60 мільйонів, це така крапля в морі. Це один момент. І другий момент, про що ми мали би спілкуватися зараз з конгресменами. Стосовно підтримки. Ми знаємо, як це можна здійснити зараз, так? Ну, це така глобальна якась ідея, але я так розумію, що це надзвичайно важко. Для того, щоб конгресмени тисли на нинішній Білий Дім, ну, або приймали певним чином до нього звернення до очільника, для того, щоб Україна не залишилася без цієї безпекової, але енергетичної безпекової складової. Північний потік-2. Давайте нагадаю, що республіканець на той час, представник республіканської партії Дональд Трамп на початку 2019 року наклав страшні драконівські санкції на всі компанії, які будували другу нитку Північного потоку, а також на страхові компанії, які страхували ризики.
І на момент приходу до влади Володимира Зеленського будівництво Північного потоку було лише 37% здійснено. Що сталося далі? Де українська оця була позиція 2 роки, поки цей почали росіяни там, знаєте, в обхідні маневри, що вони там робили, бо це довго розповідати, але тим не менше, 99% готовності Північного потоку 2, хоча росіяни говорять, що вже все, 100% вони технічний газ починають там запускати. Поки що у нас виявилося раптом, да, що союзникам залишаються лише окремі екологічні партії, які хоч так чи інакше десь по своїх країнах блокують через судові рішення запуск цього Північного потоку 2. А де ж наш стратегічний партнер? Куди подівалися наша підтримка? Ось от що мене зараз найбільше турбує. А всі ці інші речі стосовно звернення та прийміть нас кудись, та ми приб'ємося до вас, вони не стосуються самодостатньої держави. Самодостатня держава сама вирішує, коли і до кого долучатися або від кого відвертатися. Приклад вважає своїм успіхом самосуб'єктивізацію країни, одним з трьох. Та от він давав велике інтерв'ю і так назвав, що суб'єктивізація – це один з його успіхів, його як президента, суб'єктивізація країни. Марина, в мене питання до президента. Я знаю, що він не відповість мені особисто. А він може мені розтлумачити, що він під словом суб'єктивізація там собі має? Очевидно, це наше позиціонування як рівноправного партнера на якій світовій арені. Ну так, да, ми бачимо, як з рівноправним партнером з України зараз обходяться. Нагадаю, що без президента Зеленського зустрічалися і Меркель, і Путін, обговорюючи нашу ситуацію на Донбасі. Без президента Зеленського зустрічалися Меркель з Байденом, коли вони обговорювали ситуацію з Північним потоком 2, а тому, що це наші теж інтереси, де ж стратегічні партнери. Тому не треба розповідати. І без президента Зеленського Франція і Німеччина опублікували на початку цього року, в першому кварталі цього року, так звані оці кластери, да, стосовно врегулювання ситуації в Україні. Це про суб'єктивізацію ми говоримо? Шановні, це не про те. Що можу докинути в доробок президента, це створення і проведення Кримської платформи. Я сподіваюся, що вона запрацює так, як там думають про це кримські татари на сьогоднішній день. Ми спілкувалися, ще раз підтверджу, ми спілкувалися з Рифатом Чубаровим, який сподівається, так, що Чубарова дуже велике сподівання на це, що на основі цієї Кримської платформи у нас вже в союзниках є, як вони говорять, Турція. Ми будемо вимагати і повертати наших українських громадян, але етнічних кримських татар. Ви знаєте, що зараз відбувається на півострові, коли заступника Меджлісу тримають у заручниках, взагалі не зрозуміло, коли його нам віддадуть. Це український громадянин, кримський татарин. До речі, більше 200 чоловік на сьогоднішній день, ми не знаємо, це українські громадяни, кримські татари на території півострова пропали безвісті або знаходяться в містах несвободи. І якраз оця кримська платформа, можливо, як гуманітарна підгрупа, знаєте, була така аналогія, можливо, як гуманітарна підгрупа у нас працювала досить активно при Мінську-2, коли були обміни, домовленості, коли узгоджені, коли людей повертали. От в цьому плані я можу сказати, що ця влада зробила значний крок, піднявши питання Криму, суб'єктивізувавши його на міжнародному рівні. Отут так, тут вам плюсик. Все інше – суб'єктивізація. Та ви що, про що ви говорите? Ну, але зустріч все-таки відбулася в Сполучених Штатах, та? Тому що багато хто з критиків говорив про те, що вона досить туманна, в принципі, перспективи цієї зустрічі. І, до речі, про Крим теж в цій спільній заяві можна знайти кілька речень про те, що Сполучені Штати, ну, постійні в своїй позиції щодо анексії Криму, щодо того, що Крим український. Немає там нічого зайвого про додаткові санкції, якісь би нові. На жаль, але буквально два слова ще хочу про енергетичну нашу безпеку. Конгресмени, ті, які тут, і в принципі були сподівання на те, що президенту Зеленському і команді вдасться зустрітися з представниками Конгресу там, на їхній території. В Штатах у них канікули були, не знаю, там зустрічались, не зустрічались, і що це питання гостро стоїть в питанні навіть десь в площині, ну не знаю, чи імпічмента Байдену, та, але гостро, що от Конгрес стоїть на позиціях того, що російський газ, російський цей
цей Nord Stream 2, що він є загрозою національній безпеці України, в тому числі буде використовуватися як зброя. Чи можемо розраховувати ми на їхню підтримку і зараз їм фактично донести ще раз тут на нашій вже території позиції? Ну, президенту Зеленському і команді президента Сполучених Штатів Америки і тут зараз треба розтлумачити нашим партнерам-конгресменам, що якщо починає працювати російський газ на території європейської держави, їх скраплений газ, який вони дуже хотіли, щоб Європа купляла, не буде затребуваним. І це тоді фінансові втрати. І це фінансові втрати, і це питання безпеки економічної вже Сполучених Штатів Америки. Тоді можливо, так швидше можна це так підтовхне. Я дякую дуже, що ви були нашою гостею. І сьогодні до нас завітали Світлана Кушнір, політична експертка, була разом з нами. Ця етерна година добігла кінця. Я повернусь до вас буквально.